Металізи на СВС-5 запрошує вас на трансляцію поєдинку 15-го туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги у групі Б. Під Києвом на арені «Лівий берег» Металіз 19-25 приймає запорізький «Металург». Навісна передача. Але навіс хороший звідси виконав Арі Моура. На полі Байда помиляється з передачі, віддає просто м'яч на Арі. І зворотня атака, Чурко, Арі Моура, є простір, Моура прострілює, тут зібралися захисники. Там була шалена конкуренція з Арі Моурою, який забивав, і зараз Кравець на вістрі, і удар ще один. Тут Каліт від Савтаарі вдвох, здається, били по м'ячу першої ліги позаминулому сезоні, і далі перейшов до Металіста 19-25. Ось таким чином, як зараз Борисенко раніше відкривався за запорізців з цих дорог, зараз Борисенко зміщується. Ой-ой-ой-ой! Який постріл від Борисенка! Каркас! Каркас воріт рятує харків'ян! Його сильний удар лівою ногою. Він пробиває, Байда забирає м'яч намертво, не дає шансів зіграти на добивання гравця Металіста 19-25. Розіграли кутові харків'яни, Арі Моура та Капінус. Капінус зараз подає на дальню стійку, небезпечно, відскок. М'яч, пас на Кравця. Кравець завантажує у штрафний, а ось це переведення було півроку. Не туди, де були Ух, партнери. Ух, яка помилка! Який відскок? Моура, але цього разу не йде в обіграш. І Мереков, Снурніцин, що буде бити, і пробиває з далекої дистанції. Байда ловить м'яч. Капінус, його подача, Сидоров! Він торкнувся, чи захисник, від кого там? Ось це була подача, як треба. У нас досить жвава. Чурко, Чурко переводить на Калітвінцева. Калітвінцева обробив м'яч, удар! 6-4 зараз виходять в контратаку харків'яни. Арі Моура котить на Голдена. Голден, фактично ударна позиція, потрібно пробивати. Він це робить і... Сейв Байди! М'яч не залітає у ворота. Погоду, можна зламатись. Так викручуючись, це не на пляжі бразильському. Удар за меж штрафного майданчика, яка гармата від Кравця, Байда тягне. На правий фланг, ось тут можна готувати передачу. Є навіс, Арі Моура, удар. Арі Моура головою пробивав. Ну, зараз ногою Моура пасує на Борячука, той розвертається, готує удар. Здалеку не цураються бити. А зараз яка передача від Кравця на Борячука? Борячук пробиває, але на місці. Костюченко, іде подача, і Мереков лишень погладив м'яч. Голден на лівий фланг на Борячука, Борячук приймає, Борячук обігрує опонента, ударна позиція, Борячук повз ворота пробиває. Причепитися до нього, але й не полити, Кравець, подача від нього, на ближньому, удар по воротах, підрізає м'яч Борячук. Свіжий стень, зміщується в центр, віддає передачу, її обробив Чурко, удар по воротах. Удар, стійка! І стійка рятує запорізький Металург. Але є проблеми у Металіста 19-25 і в цьому Арі полягає питання. Арі зараз вистрибує Кріштіану Роналду. Тут Савусу видряпують м'яч, на Арі передача! Гол! Арі Моура продовжує свою забивну серію, забиваючи в п'ятому матчі поспіль, забиваючи свій шостий гол і виходячи в лідери бомбардирських перегонів у першій лізі. Так, в першій лізі ні в групі А, ні в групі Б немає жодного футболіста, який забив би більше, бо ж так само як Арі. Ну хто як не він, хочеться сказати. Косиш не зміг відпасувати точно, Кравець, Овусу, удар суперника, Костюшенко на себе приймає, Овусу знову із м'ячем, дріботить і ще раз пробиває цього разу повз ворота. Васильченко задалеко відпустив, Стень підібрав, прокинув собі на фланг, Стень, Васильченка ще раз прибрав, простріл, небезпечно, Арі Моура прибрав під себе, удар, 2-0, 2-0, це Арі Моура. Це погросмейстерське, демонструє Арі Моура, що може забивати не лише. Лівою ногою прибрав, хитнув Козлова і відправив м'яч у сітку, завдавши удар правою ногою. Побіг до трибун знову Арі Моура, там якраз кричать на його честь. Непоганий навіс, є удар з підбирання від Крапивного, досить підступний. І ще один постріл, Варакута. Можливо, привітали, можливо, то мені почулося. Зараз в атаці Запоріжжя і Родовський, так, Варакуту. Не потребуєш. Четверта поспіль перемога Металіста 19-25 у першій лізі. Третя поспіль перемога з рахунком 2-0. Арі Моура двічі відзначився. Очевидний герой цього поєдинку, як би там хто не грав.